Наше господарство займається тваринництвом. У нас 1800 голів, 1600 дійних. Всього поголів'я складає 3700 голів. Ми самі заготовляємо корми, маємо власний кормоцех. Із техніки у нас є кормозмішувач Кун. Прес-підбирач Кун ми придбали 3 роки тому. Працює вже третій сезон, дуже задоволені. У середньому за день формує 350 тюків. Але була рекордна кількість 406 тюків за день. Прес-підбирач Кун доволі добре працює з трактором 1221. Якість тюків нам дуже подобається. За 3 роки роботи з прес-підбирачем Кун у нас поломок не було. Техніку ми обирали саме за якістю та відповідною ціною. Нам сподобалися і ціна, і якість роботи. Іншим господарствам, таким як наше, які працюють в даній сфері, я рекомендую взяти саме техніку Кун.